Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко. До вашої уваги на каналі Вінтера програма «Вінниця в часі». Разом з вами наші шановні глядачі. Сьогодні маю честь та нагоду взяти в нашій студії пані Галину Якубович. Вітаю сердечно. Вітаю, хто забувся, я нагадаю, а таких, мабуть, і немає, що Галина Анатоліївна заступник Вінницького міського голови і, власне, відповідає за найбільш чутливу сферу нашого життя – гуманітарну. Так звану гуманітарну сферу. Ну, я не знаю, вам зараз заздрити чи не заздрити, з огляду на те, що відбувається, ну, принаймні по країні в цілому, щодо реформи. От, власне, всі напрямки вашої відповідальності, від пенсійного до освітнього, власне, через медичний, вони зараз якраз в такому турбулентному стані. Як ви відчуваєте себе в цьому? Ми на місцях, в принципі, розуміємо, що реформи неминучі, і тому готуємося до них і розуміємо, що їх треба сприймати, їх треба впроваджувати, реалізовувати. Чому? Тому що той стан, який був у гуманітарно-соціальній сфері, я думаю, що не влаштовує насамперед це наших українців, всіх жителів України. Зрозуміло, що реформи – це непроста справа. Іноді це не один рік, і європейські країни йшли через кроки реформ не за один рік. Але ми бачимо ту ж саму, наприклад, Польщу, бачимо, які результати від реформ, які вони зразу на етапі встановлення зробили, впровадили, реалізували, які вони не були і непрості також. Пам'ятаємо, що в Польщі це була шокова терапія. Да? Ось. І тому ми, як влада на місцях, як органи місцевого самоврядування, напевно, одні з перших бачимо, що змінювати в нашому житті потрібно в різних сферах. І в тому числі в медицині, в тому числі в соціальній сфері, в тому числі і в освіті. Хоча, якщо говорити там на мене, то, наприклад, освіта, мені здається, що вона якось вплавно входить в реформу. Що стосується соціального захисту, то реформа уже в дії, ми бачимо, як вона реалізовується в постановах уряду, в указах президента. Якщо вона вже відбувається. Так, відбувається, вона вже іде, вона розпочала ще тоді, коли почала кардинально змінюватися система надання субсидії. І другий етап був, це підвищення рівня доходів громадян. І, наскільки ми знаємо і чуємо, що це тільки перші кроки, і далі буде підніматися рівень зарплат, тому що сьогодні всі ми знаємо, і нікого він не влаштовує, рівень зарплат. Якщо ж говорити про реформу медичну, то ми фактично тільки підходимо до неї, хоча думаю, що кожен пересічний громадянин розуміє, що вона теж на часі і потрібна, що її потрібно було робити ще, напевно, і раніше. Ну от в цьому сенсі, як ви вважаєте, це ж питання навіть філософського ґатунку, влада, ну, великою мірою влада в країні, якщо її брати так на загал від Києва до району, до села сільської ради, вона, власне, переформатовується в тому сенсі, що, ну, те, що зветься децентралізацією, в принципі, за наших умов. От ви, як представник міської влади, і представляєте і настрій, і готовність громади, ми, власне, від себе маємо щось запропонувати от, на зустріч цій реформі, чи з київських пагорбів нам порекомендують, як це має, ну, втілюватися в життя, от, зокрема, і медична реформа, так далі. Всі там чекають цих нарізки на округи і так далі. Я маю на увазі суб'єктність от, громади, комунальної влади. Да, приблизно от так. От. Хто кого має слухати вперше?
Я думаю, що органи місцевого самоврядування, вони найближчі до своїх жителів, на місцях. Вони не мають чекати реформу, вони мають її уже покроково робити все для того, щоб громадянам в містах, в селах, в районах жилося краще. І якщо брати нас як місто, як територіальну громаду, то що стосувалося, наприклад, субсидій, ми зразу ж зрозуміли, що в зв'язку з тим, що зростають тарифи, нам потрібно максимально надати можливість вінничанам отримати субсидію. І цим захистити бюджети наших вінничан від того, що вони більшу частину витрачали на субсидії. Тому ми максимально посилили роботу в цьому напрямку. І до цього ми готувалися вже давно. Чому, так я говорю впевнено, що давно? Тому що вінничани всі знають, що в місті створювались прозорі офіси. За прозорими офісами були створені офіси соціальні, які надають прозорі офіси соціального напрямку, в яких громадянам був чітко і зрозумілий порядок оформлення субсидій. Ми намагалися, щоб людям це було якнайзручніше. Якщо говорити про, наприклад, опалювальний сезон минулого року, то 132 тисяч домоволодінь, майже 80 тисяч отримували субсидії. І розмір субсидії він був від 500 гривень, середній, і найвища була до 9 тисяч там, для багатодітної родини, для будинку. Тобто це суттєва підтримка, і фактично ми розуміли, що ці кошти можна отримати з державного бюджету. Наше завдання – правильно організувати роботу, правильно надавати таку адміністративну соціальну послугу. І сьогодні ми стоїмо на етапі також осінньо-зимового періоду, який також готуємося, і вже попередньо провели розрахунок субсидій на опалювальний період для вінничан. Хочу сказати, що вінничани десь після 10 листопада вже отримають в своїх платіжках і суму субсидій. Дякувати постановам уряду, що зараз не потрібно особисте звернення той, хто субсидію мав. Так, вони автоматично її отримають. Єдине, що громадяни, які мають заборгованість більше 2 місяців, вона перевищує 347, здається, гривень, то їм треба погасити цю заборгованість або укласти договори реструктуризації, лише тоді вони будуть мати право на отримання субсидій. Якщо говорити на період літній, то у нас було оформлено біля 50 тисяч субсидій. Не отримували субсидії десь біля 12 тисяч субсидіантів, які мали заборгованість, але у співпраці спільно з ОСББ, спільно з нашими житлово-експлуатаційними конторами СТОВЖЕО ми проводили велику роз'яснювальну роботу для того, що робити громадянам, які мають заборгованість, для того, щоб вони мали право на субсидію. Особливо це критично було б в зимовий період. І на сьогодні майже 8 тисяч субсидіантів погасили заборгованість або зробили такі договори реструктуризації, які вимагає законодавство, і зможуть отримати субсидію на осінньо-зимовий період. Ми так попередньо розрахували, що це буде біля 70 тисяч домогосподарств, які отримають субсидію. Це трошки менше, не? Це менше, тому що і зросла трошки рівень доходів, особливо це відчутно зараз у педагогічних працівників. І ще є громадяни, домоволодіння, які мають заборгованість, і, можливо, ще у нас будуть звернення уже десь пізніше, після числа 15-го, після числа 25-го,
десь до числа 30-го. Це гроші з центрального бюджету, власне, субсидіями. Так, так. Ваша робота їх розподілити. Правильно призначити субсидію і правильно вже їх надати самим домогосподарствам. Також велику роботу було проведено і з монетизацією субсидій. Ми знаємо, що вперше урядом була прийнята постанова щодо повернення громадянам зекономленої субсидії за попередній період. У нас в місті було таких 11 тисяч домоволодінь, яким на рахунки в банках мали ми, ну, планувалося повернути зекономлену субсидію. Але за постановою уряду ці кошти можуть бути повернені лише за зверненням громадян. І ми знаємо, що такий термін був до 1.9 подачі цих заяв, але його збільшили, ну, продовжили да, до 1 листопада. І на сьогодні ми маємо майже 8 тисяч таких заяв. І це біля 9 мільйонів гривень з державного бюджету, які будуть повернені на рахунки домоволодінь. А яка доля цих грошей, якщо не звернуться люди? Вони будуть назад в бюджет? Да, в бюджет, спрямовані в бюджет на субсидії. Да? Так. Тому ми також масово проводили такі інформаційні кампанії, щоб людям повідомити, що така змога є, і щоб вони зверталися, використали своє право, надане державою. Скажіть, будь ласка, от, ну, якщо більш-менш зрозуміла роль і суб'єктність міської влади, громади взагалі, і як її представників влади в освітній та в медичній, ну, більш-менш реформі, в пенсійній реформі, яка зараз пропонується, яка роль, власне, от, ваша і ваших колег у втіленні її, скажімо, ну, на території Вінниці, це просто допомогти центральним органам розібратися так само, ну, на бюрократичному дорогі рівні, чи там можна втручатися в процес? Ну, по-перше, що стосується питань пенсійної реформи, то, говорячи про звернення громадян, про консультації, які і пенсійний фонд надає, і є звернення багато в міську раду з якимись там невирішеними питаннями чи неузгодженими питаннями, що стосується, наприклад, перерахунку пенсії стосовно видачі архівних довідок за період роботи. Це якби теж робота нашого прозорого офісу. І наскільки я розумію, і це так, що пенсійні фонди мають бути готові для того, щоб, ну, такий цей перерахунок зробити. Зрозуміло, що у них є свої бази, своє майно, свої можливості, але якщо говорити про місто, то ми, наприклад, зробили так, щоб якщо людина чи вінничанин приходить, громадянин міста Вінниці приходить в соціальний прозорий офіс, він може отримати і консультацію пенсійного фонду, щоб йому було зручно, щоб вони могли обмінюватися оперативно інформацією. Наприклад, якщо для субсидії потрібна пенсія і проживає двоє пенсіонерів, то вони оперативно обмінюються базами і вже не потрібно громадянам іти і брати відповідні довідки. Тобто, треба так сказати, що налагодження самого процесу і роботи пенсійних фондів, я думаю, що це теж в якійсь мірі задача місцевих органів влади. Ну, знову ж таки, допомога. Да, тому що якщо людям незручно, то виникає, це і страждає оперативність, це і виникають черги, виникають і різного роду інші проблеми. І претензії, знову ж таки, потім так, зрозуміло до кого. Да. А, ну, з цим більш-менш зрозуміло. Поясніть, будь ласка, ситуацію навколо
того, що геть абсолютно залежить від місцевих громад і стосунках між владою і громадою, це те, що зветься бюджетом громадських ініціатив, отакий вже втретє, здається, конкурс такий проведений. Там знову ж щось незрозуміло, там з підрахунками, знову там хтось в чомусь когось звинувачує, так порахували, не так порахували. Яка ситуація з останнім цим чемпіонатом ідей міських? Ну, по-перше, приємно те, що вінничани все-таки так активно долучаються до цього проєкту, що він, ну, як сказати правильно, напевне, зажив своїм життям, да? Він повноцінно запрацював у місті. Надаються ідеї вінничанами, пропозиції, за них активно голосуються. Зрозуміло, що завжди є якісь там зловживання, десь можливо, там, що стосується голосування, чи що стосується десь відбору проєктів, да, іноді. Але проголосувало багато громадян, і ми це бачили. Наприклад, я сама особисто голосувала, мені подобався проєкт, який громадська організація «Гармонія» подавала як ідею, і далі буде її вже реалізовувати, про танці на візках, тому що… Це рай, по-настій, буде. Тобто, я думаю, що саме основне, що людям дали можливість і висловитись. А то, що там є якісь проблеми з підрахунками, це все прозоро буде зроблено, комісія опрацює це, вивірять правильність голосування. Воно ж, в принципі, все можна перевірити і подивитися, тому що основне – це те, щоб або за паспортними даними. Зараз дозволили, в принципі, і не вінничанам голосувати, тому це десь буде трошки проблематичніше, але в базах це теж можна буде знайти. Тому основне, щоб проекти реалізовувалися, і ідеї вінничан підтримувалися, і вони бачили втілення своїх цих проєктів. Наприклад, якщо говорити про проекти 2016 року і проекти 2017 року, то ми вже бачимо їх фактичну реалізацію. Ми бачимо ті ж спортивні майданчики, ми бачимо впорядкування набережних, не набережних, а малих річок, да? Там на Тяжилові, на Лежеркомбінаті, встановлення дитячих майданчиків. Тобто, це все, в принципі, та ініціатива, яка подається самими вінничанами і реалізовується. Ну, це ті самі гроші, які, власне, зробив міський бюджет, да, я так розумію? Ну, так, гроші міського бюджету кожного року спрямовується відповідна сума, яку підтримує депутатський корпус. І далі вже за рахунок цих коштів можуть бути реалізовані як великі, так і малі проекти. Ну, у вас же є відчуття того, що вінничани ставляться до цих проєктів, до цих грошей не як до подарованих, а власне до того, що вони розподіляють свої. От в спілкуванні, власне, і в ідеях, які пропонуються. Чи знову ж таки це якийсь там подарунок від Санта-Клауса чи чогось там ще? Я думаю, що вінничани досить такі активні і відповідальні. Чому? Тому що ми бачимо, що ціниться громадянами і те, що в місті чисто, і цінується громадянами те, що в кожному мікрорайоні є спортивні дитячі майданчики. Да, є проблеми там, що десь зламали, десь треба їх підремонтувати, зрозуміло, їх треба обслуговувати, доглядати, але все рівне таке от відчуття того, що треба це берегти. Мені здається, що у наших вінничан це є вже, і навіть ті свята, які проходять в місті, показують, що у нас немає такої маси там просто викинутих речей, яких, бумажок, там, сміття, і немає у нас якихось таких, масштабних, що побили, зруйнували. Це якісь поодинокі випадки, там, як сталося з цими хлопчиками на пішохідних переходах. Хтось їх дуже не полюбив. Але,
В основній масі, мені здається, що вінничани бережуть те, що в місті робиться, і особливо те, що робиться, наприклад, там за їхніх ідей, за їхнього співфінансування. І навіть, чи це можна сказати, що довіра вже до влади, що в ідеях співфінансування, особливо там території приватного сектору, ми бачимо таке шалене зростання можливостей щодо там і влаштування тротуарів у співфінансуванні і доріг, і каналізування, і водопостачання. Тобто переважно благоустрій, все ж таки. Свідомість зовсім інша. А вже можна от, про цей сезон казати, що вже визначені фаворити, що підраховано голоси? Ну, скажімо так, яка ситуація от на цю хвилину зараз навколо останнього? Не можу сказати голосу. Ситуацію на цю хвилину. Я знаю, що лідирують бібліотеки, це якраз галузь, якою я опікуюсь, галузь культури. Можливо, тому що вони десь якось так... У вас теж своя конкуренція, так? Там вони голосували, громадяни, були визначені пункти голосування саме в бібліотеках. Угу. І, можливо, навіть і були такі, я знаю, що коли приходять громадяни своєю думкою, вони йдуть з думкою вже бібліотек, що ось за наш проєкт голосуйте. І вже того року приймалось таке відповідне рішення, що бюджетна сфера вже досить, тому що в 2017 році майже 9 проєктів, там я не пам'ятаю скількох, були проєкти шкіл, які подавали самі школи. Там, да. Тобто я не можу зараз сказати, які самі проєкти пройшли. Я думаю, що це визначиться вже, вони зараз зроблять відповідну перевірку голосів і вже тоді визначать переможців. Але не це основне. Основне, мені здається, те, що реалізуються проєкти за ініціативою громадян, що громадяни мають право, беруть активну участь у впровадженні, у прийнятті рішень, що саме робити, де робити, і навіть згуртовуються навколо цієї ідеї. Ми знаємо, що і там ставлять ноутбуки, щоб і допомагають голосувати в електронному вигляді. Це свого роду таке згуртування територіальної громади або ж якогось певного мікрорайону. А можна робити вже якісь висновки щодо активності, скажімо так? Я маю на увазі не переможці проєкти, а от, власне, де найбільш активні вінниці люди з цього приводу. Це вже всі знають, що дуже активно працює мікрорайон Тяжилова. На чолі з своїм депутатом, вони багато чого змінили в тому мікрорайоні і навіть вже говорять, що вони вже себе вважають і центром міста, тобто багато чого зроблено. Так само багато чого зроблено в мікрорайоні Алія Жиркомбіната, П'ятничан. Вони теж там і за ставочок свій щодо там чистки його, і зараз у них ідеї були. Тобто, видно, що вже самі такі житлові масиви приватного сектора мають таку велику ініціативність, згуртованість, і щороку, з року в рік вони виграють проекти бюджету громадських ініціатив, тому що спільно голосують, спільно за це вболівають, спільно потім разом всі це роблять, впроваджують, десь підказують навіть ті якісь моменти, які наші виконавці, які вибрані там за, не вибрані, а по процедурі ProZorro пройшли і стали підрядниками, вони з ними також співпрацюють, говорять на якісь недоліки, які є, і це дає свій результат. Хвилин до останнього сталося в розмові. Чого чекати від наступного сезону? Місто, я так розумію, не буде відмовлятися від цих ініціатив, цих проєктів і, власне, які ідеї є наступного? Так,
Ми вже почали роботу над формуванням бюджету 2018 року, і в різних галузях, якщо говорити про галузі гуманітарні, соціальну галузь, то ми вже знаємо ті пріоритети, які будуть в 2018 році, які ми будемо робити. Якщо говорити про охорону здоров'я, то знову ж це і в рамках реформи, і будемо працювати над реформою. Перше, це що треба і роз'яснювальну роботу громадянам, жителям міста впроваджувати, доводити, що от реформа, перше її питання – це гроші ходять за пацієнтом. Зрозуміло. Громадяни мають вибрати собі сімейного лікаря, укласти з ним угоду, і це непроста робота, але її будемо робити. В медицині ми будемо далі працювати над тим, щоб впроваджувати європейські стандарти надання медичних послуг. Можливо, це так, ну, сильно... Галіна Володимирівна, я перепрошую, громко, нас, просто, да, нас вже женуть з ефіру, даруйте. Да. Але ми далі будемо проводити реконструкції, модернізації, як установ освіти, так і установ охорони здоров'я і придбання саме основне обладнання. Добре, дякую. Приходьте частіше і розповідайте нашим глядачам. Галина Кубович, заступник Вінницького міського голови, була в програмі «Інець в часі». Хай вам щастить і нам все добре.